перший день війни я була вдома і вже третю добу поспіль моніторила події, і я чекала цю війну. І коли я про неї дізналася, я нікого не будила спеціально. Мені хотілося, щоб мої рідні та близькі прожили ще, бодай, хоч трошки, хоч годинку, хоч дві у мирній країні. Мій син з своєю молодою дружиною, він 4 місяці як одружився, спав в себе вдома, але він також чекав цю війну. Я нікого не засуджую з тих мамів, які відговарюють, не пускають, тому що якби була моя воля, я би теж, мабуть, не пустила, хоча я не знаю, які в моїй душі на той момент би вирували війни між «треба» і «хочу», але звісно, я розуміла, що він мене не послухає, що це вже доволі таки серйозна стала особистість, яка прийняла рішення, і мені або піти з його життя, або включитися в його життя. Він мені сказав: «Мама, розумієш, якщо зараз це не закінчиться ніколи. І я не хочу, щоб мої діти замість мене через 10-20 років, 20. знову були в стадії війни». Він провоював рік, майже півтора року. Інший номер телефону мені телефонував, я зняла трубку, і він каже: «Це мама Михайла?» Я кажу: «Так». І тут я зрозуміла, що щось не то. Каже: «Він поранений?» І така пауза, і на жаль, він загинув. Ось так я дізналася. Офіційно, оскільки тіло не доставлено, офіційно він зниклий безвісти. Тіло на території, ну, у нас є 1% зі 100, що, можливо, якесь чудо трапилося. У нього був спочатку позивний Львів, оскільки він львів'янин. А потім, коли він перевівся вже в свою крайню бригаду, там була позиція під назвою Львів. І щоб не плутати, йому його побратими дали новий позивний – Лемберг. Лемберг – це Львів, тільки німецькою мовою, ще коли за Австро-Угорщини це був Лемберг. Це людина, у якої завишене почуття справедливості. Настільки завишене, що він не міг пройти повз будь-якої ситуації, яка потребувала негайного розрішення. Він не міг пройти повз, і таким він був з дитинства. От його, я ніколи його не вчила, що коли хтось виходить, там, допустим, жінка виходить з трамваю, їй треба подати ручку. Я цього ніколи його не вчила, але коли ми їхали в трамваї, і він виходив перший, що отакий от малючок, 6 років. Він подавав мені ручку і всім жінкам, які виходили ручку. Я його цього не вчила. Це в нього якесь вроджене. І такий він був у всьому. Одного разу ми навіть приїхали сюди в Одесу відпочивати з ним, з коліжанкою. І в нас були 2 великі сумки. Він одну мою сумку взяв як рюкзак, а сумку коліжанки отак. Йому було тоді 8 років. І він оце от таще, а одесітки дивляться, а тут ідуть 2 такі здорові жінки ззаді, і дитинка маленька все таще, і тут вони такою нецензурною бранню кажуть: «Ах ви, що ж ви дитину, ребенка заставили?» А він так сумочки поклав, каже: «Женщини, не вмішуйтесь, я сам вирішив так, це моя мама і її подруга, а я мужчина, і я мушу нести сумку». І вони такі… Для мене він завжди живий, я почала з ним спілкуватися через пости у Фейсбук під хештегом «Лемберг, мам, ціну не плач». Це його слова були: «Мам, ціну не плач». І під цим хештегом я почала писати до нього листи, спогади історії, спогади подій, спогади, як все відбувалося. Ось цей хештег «Мам, ціну не плач» і став назвою книги, а всі свої дописи у Фейсбук я зібрала в книгу і дописала ще далі. Цю книжку назвали буквариком для тих, хто дотичний до війни, а для тих, хто не дотичний до війни, це подвійний букварик, щоб розуміти тих, хто живе поруч з ними.
Саме цю книгу в Одесі я презентую, звісно, вперше, але Одесу я настільки люблю, що кожного року я кілька разів в рік буваю в Одесі. Тільки тому, навіть от мені просто хочеться змінити обстановку, я їду в Одесу. Для мене два улюблених міста в Україні – це Львів і Одеса. Я силу відчуваю до тих пір, поки я відчуваю потребу в цій книзі, тому що мені, от так само, як Людмила мені написала, дівчина, яка просто прочитала цю книжку, і яка дотична до цього самого, мені написала, і ми з нею познайомились. Так само мені в тиждень кілька листів приходить від матерів, які прочитали книгу, від дружин. Дуже багато дотичності, особливо в тих хлопців, в тих дітей, які народилися вже у вільній Україні. Це такий специфічний пласт дітей, в яких ці... Вони знають, що є вільно, вони не знають інакше, вони просто не знають. І вони йдуть, тому що вони йдуть, тому що в них живуть гени їхніх пращурів.